Для багатьох людей найзаповітнішою мрією є мандрівка у далекі країни, пошук дивовиж та вражень. Та от здійснити свою мрію не так і легко. Щоб там не казали, от потрапити до Індонезії чи Таїланду, відвідати Японію чи Австралію дуже хочеться, бо саме там можна віднайти перлини дивовижних мистецтв. Колись, ще у прадавні часи, краплина розжареного воску потрапила на тканину і навіть після фарбування залишила свій слід. Спостережливий майстер використав такі якості воску і народилася нова техніка фарбування та розпису тканини. Науковці хоча й сперечаються, проте пальмову гілку першості давно закріпили за Індонезією. Індонезійський батьк, а саме так називають техніку розпису тканин, ЮНЕСКО визнала шедевром та великою спадщиною людства. Якщо пильно вдивлятися у ритми орнаменту, його хвилясті смужки та кольори, можна поринути у мандри острівною країною та віднайти унікальні орнаменти, які розкажуть вам і про статус людини, і про звички, розкриють коріння традицій, приналежність до роду або навіть піднесуть до концептуалізації Всесвіту. Посольство Індонезії в Україні організувало культурний захід та представило українцям найяскравіші перлини батіку, показ моделей та практичні майстер-класи для всіх охочих опанувати так званий гарячий батік. Ручна техніка з резервування тканини воском від окрашування захопила не на жарт студентів та викладачів Мистецького інституту художнього моделювання та дизайну імені Сальвадора Далі. Індонезійські майстри приготували знаряддя праці, тканини, фарби та добре ставлення до своїх учнів. Фахові настанови, дружні поради та підтримка зробили свою справу. До краплин приєдналися лінії і крок за кроком присутні опанували перші навички розпису. Опанувати традиційну техніку індонезійського батіку можна за 3-4 місяці. Але цього недостатньо, аби призвичаїтись до народних та світових тенденцій. Повинен бути неабиякий хист, бажання розвиватися, створювати унікальні та гармонійні тканини. Сьогоднішні учні мене радують. Вони не просто опановують техніку, вони вже намагаються створити власний витвір, передати настрій і навіть українські традиції. Це дуже цікаво. Індонезійський батік має цілком прикладне значення. Тому не дивно, що у гардеробі кожного індонезійця повно речей з цього дивовижного натхненного матеріалу. Ми дуже раді, що українці виявляють зацікавленість щодо нашої країни і культури, зокрема, із задоволенням розкриваємо обійми всім охочим. Для студентів та викладачів такого творчого вузу культура далекої країни стане у нагоді і прикладом сталих народних традицій. Наші контакти найважливіші за все, бо вони йдуть від щирого серця під гаслом «Людина для людини». Для Індонезії батік не просто традиція, а й важлива складова економіки. Країна експортує тканини до країн Африки, Азії, задовольняє попит туристів з усіх куточків світу. З батику виготовляється чимало різноманітної сувенірної продукції та товарів широкого вжитку. В Індонезії ви, напевне, не знайдете жодної людини, яка б не мала традиційного батику в домі чи в побуті. Ми радіємо з того, що можемо поділитися своєю красою, традиціями, історією та щирістю сердець з українським народом. Цьогорічний фестиваль індонезійського батіку охопив два мистецьких інститути та великий зал президент готелю. Велика кількість гостей мала таку щасливу нагоду помилуватися експозицією, показом мод, танцями, майстрами батіку, ляльками та паласовити наїдками індонезійської кухні. Розглядаючи тканини з різних регіонів Індонезії, відчуваєш і красу яванської квітки, і міфічність птаха Фенікса. Джакартський барон своїми стриманими кольорами ніби закликає стримувати емоції та вміти опановувати роздратування. Великі хмари відлуння вищого світу та розуму, що напевно споглядає на наш земний світ. Є серед колекції батіків тканини, зроблені під впливом арабської, китайської і навіть європейського орнаменту. І це так гарно, так органічно.
На гербі нашої держави викарбувано гідність у різноманітті. Тому і сьогодні ми з радістю представляємо традиційний денізійський батько, народні танці, співи та музику. І нехай всі присутні зануряться хоч на годину у наш дивовижний світ. Ми дуже вдячні всім гостям за їх цікавість та увагу до культури та мистецтва нашої держави. Гості, окрім естетичного задоволення, отримали і цілком матеріальні подарунки. Отож, фестиваль індонезійського батику став справжнім святом для багатьох українців та дипломатичних представників іноземних країн.